службу в мирний час громадян України чоловічої статі, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 18 років, та старших осіб, які не досягли 25-річного віку. Друге. Призов на військову службу за призовом осіб офіцерського складу громадян України, які здобули вищу освіту за освітньо-кваліфікаційним рівнем не нижче бакалавра, пройшли повний курс військової підготовки за програмою підготовки офіцерів запасу і яким присвоєно відповідне військове звання офіцерів запасу. Також звертаюся до керівників всіх підприємств, установ та організацій, незалежно від форм власності, сприяти військкоматам області у виконанні поставлених указом президента України завдань. Також звертаюся до усіх добровольців Рівненської області у зв'язку з активізацією роботи і початком безпосереднього формування батальйону територіальної оборони, прибути до військових комісаріатів та записатися до батальйону територіальної оборони. Відповідно, на виконання завдань, пов'язаних із призовом до лав Збройних сил України, я прямо одразу підписую відповідне розпорядження про формування відповідної комісії і про початок призову. І передаю військовому комісару.